Зрада – це, напевно, коли людина психологічно відсторонюється від тебе і якось більш, як це сказати, зраджує тебе більше на психологічному рівні, не на фізичному, тому що фізично це все ж таки інстинкти, а психологічно, коли людина відкривається іншій людині, починає їй довіряти і закривається від тебе, напевно, це для мене зрада. Вибачити – усе, але чи прийняти цю людину далі своє життя – це вже інше питання, напевно, щоб не прийняла. Для мене зрада – це, напевно, що ставлення другої половинки, якби, ну, іншу людину, коли ти ставиш іншу людину трошечки вище, ніж ту, яка є разом з тобою. Оце, напевно, що воно, ну, типу, там, зради фізичного плану, то, ну, буває в житті всяке. І, напевно, би таке я б змогла пробачити. Є супружеська зрада, є дружественна зрада, так вважаю. Вибачте, ну, вибачте можна все, я думаю. Якщо... Час, думаю, рани лічить, можна вибачити. Від чоловіка, звичайно, є моральна зрада. Це коли ти прив'язаний до когось іншого, тобі хочеться проводити час з кимось іншим. Ну і фізична зрада, це зрозуміло. Не пробачила б, напевно, я моральну зраду. Фізично можна ще подумати, різні ситуації бувають, а морально ніколи. А від друзів це підстава, нечесність і невідданість. Якщо людина обманює, вона вже зраджує. Або це може бути в першу чергу в думках, а потім в діях. Але в першу чергу починається з обману. Зрада – це для мене, коли ти довіряєш, ну, людині, а вона якби бреше тобі і зраджує. Це коли ламається довіра. Так, а в які вчинки я пробачила, мені легко пробачати, і, можливо, це не завжди добре. А якщо людина би визнала свій вчинок, те, що вона зрадила, те, що вона збрехала, мені було б легко пробачити.